Друзі, добрий ранок, 24 серпня, і сьогодні День Незалежності України. Я хотіла би всіх нас привітати з цим святом, побажати Україні миру і процвітання. Також хотіла би подякувати нашим захисникам, що вони кожну мить, іноді ціною собственного життя, захищають нас. Щиро дякую вам, слава нашим героям. Хотіла би вшанувати пам'ять полеглим. Вічна пам'ять. Друзі, а нам всім побажати, щоб наші думки, наші справи, наше тіло було незалежними. І тільки наше серце було в полоні любові. Тож всіх вітаємо. Я не можу. Вітаю нашу рідненьку Україну. Все. Ходімо зустрічати сонечко на зустріч цьому прекрасному дню. Настюнька, добрий ранок з Днем Незалежності. Я розчулилась. По помитим дорогам на зустріч новому дню. Растюня, доганяй! Тарас Григорович, добрий ранок! А тут прибираються, готуються до свята. Тут завжди чисто, не те, що тут прибирають тільки за свята. Парк Шевченка та взагалі центр. Чисто в Одесі. Растюнечка, давай швиденько. На зустріч новому дню. Ти-ти-ри-ти-ри-ти. Ти-ти-ри-ти-ри-ти. Давай біжимо. Біжимо. Друзі, сьогодні схід сонця. Майже в 10 хвилин, там, 6:08. А може і в 10. Уявіть, ще й пізніше. В минулі вихідні ми в 6 приходили. Боже, а були часи, що схід сонця був 5:05, щось таке. Зараз все пізніше і пізніше сонечко прокидається. От сонечко. Лінується вставати раніше. Дає. Друзі, я вже бачу сонечко. Воно вже прокинулося. Ми трошки запізнилися. Але нічого. Магія ранку. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Подивіться, як красиво. Друзі, з новим днем вас. Растюнечка, біжимо. Давай, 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 гугунь. Растюшка. Друзі, Ланжерон 24 серпня. Ходімо шукати сонечко. А ось і наше сонечко. Добрий ранок, Україна! Це черга за кавою. У нас своя від магазину 25 Coffee Roasters. Подивіться на кількість людей. Вау! Я
Сонечка, раз. Я тут. Пішли.
Растюня, дай грацію, дай грацію. Ти щось наїлася вже? Растюня. Растюня, де грація? Растя, грація є в тебе? Вже що з'їла? Боже, Растя, коли ти встигла? Поки я насолоджувалася оцею красивою грою? Облизується вже. Що з'їла? Ну це взагалі. Растюня. Друзі, водичка тепла, водичка тепліша, ніж повітря. Це кайфуліки. А ще вона дуже-дуже чиста. Пам'ятаєте, тут було минулого тижня навіть стільки травки, да? Зараз немає, все чистенько. Водичка така прозора, кожну пущинку видно. Не знаю, як воно зараз видно вам чи ні, але дуже прозоре. Бачите, моя нога. Оце моя нога. Друзі, ще раз, з новим днем вас, з Днем Незалежності. Нехай цей день буде неймовірним. І новий рік, чи наступний рік нашої незалежної України буде переможним. Вже досить війни. Треба перемога і треба будувати нам нову Україну. З новим днем. Растюня вже знайшла хлопчика Ваню, з ним грається. А що вона, м'ячик загубила чи що? Ми ж розмовляємо отак, ну, кажемо словами, а собачки отак кажуть гав-гав-гав. Розумієш? Раса, дивіться. Бачиш? То вона так радіє, чи що, і вона так. Знаєте? Ми ж теж коли радіємо, кажемо о, отак, да? Так. А ви знали, не треба боятися, тому що коли вона боїться, вона думає, що є страх. Ну, коли він боїться, то вона хоче, що боїться, що він на неї нападе. Так, це вірно. Друзі, ну що, поки інші стоять в черзі за кавою, а ми вже кайфуємо, Растюня риє. І я п'ю каву від магазину 25 кава Рустерс. Ви теж можете придбати таку каву зі знижкою 20%. Крім дріпів, комбо і наборів в магазині. Силочку на магазин я залишу в першому коментарі під цим відео. Тож поспішайте за покупками. Так. Блогер. А ще хитра. У неї така так хитра. До Расті підійшли оці собачки. І що зробила Растя? Вона загресірувала на Марлю. Гавкнула так со злоби і так трошки кинулась на нього. Не знаю, може трошки зубками вдарила.
бідного Марля. Расті, ну що це за фокуси? Хто тримає ланжерон? Ну це вже не смішно. Расті, зіркова хвороба чи що? Я не зрозуміла. Ну як це на Марлі? Такий парень хороший, до тебе з любов'ю. Аж Ваня стала соромно за Расті. Він каже, вибачте, власниці Марлі, Ваня, наш друг, з яким Растя гралася, каже, вибачте, але це не моя собака. Відрікся від Расті. Расті. Ну, я сказала, що і не моя теж. Вибач, вибачте, я теж перед вами вибачаюся, але це теж не моя собака. Растюнь! Чия ти? Ні, ну це не смішно. Передиви свою поведінку. Шукаю, де Растінька моя. А Растінька он вже. Вже сидить. На сніданок пішла вже. Видно. Ось, бачите, патріотичні рачки, жовто-блакитні. Растя, почекай, сонечко, то ми спіймали, да? Растюня спіймала. Друзі, 8.05, так виглядає ланжерон. Ми будемо закінчувати своє відео. Вам всім гарного дня, чудового настрою і незабутніх подій сьогоднішнього дня. Ми ще з вами зустрінемось, тож до зустрічі, пока-пока.